Йдемо, йдемо. Це бджолярка Олеся Токар. На її пасіці на Чортківщині 23 вулики. Сьогодні вона разом з батьками готується до збору першого врожаю меду в цьому році. Погода добра, щоб була суха і погожа, безвітряна, і щоб не було дощу. Бо якщо бджілки відчувають, що буде дощ, то вони дуже агресивні і косючі. Можемо приступати. Стамеску доручаю батькові. Друга є для мене. Бачите, тиждень прийшов, все ми почистили, тут ні одного грама нічого не було. Дивіться, як вони знову з медом вже приклеюють до цього. В кожному вулику близько 80 тисяч бджіл і від 20 до 24 рамок. А от дивіться, на третинку вже є запечатаний, значить він вже точно зріє. Він аж блистить, так він що недавно його зацвіло. Я не знаю, як з тої сторони, з моєї. Але зараз от я беру знизу, бо вони все приносять мед в рамку зверху донизу. Значить, я з самого низу взяла. Поставила трошки меду, гарно притиснула і дивлюся. 18%, чудово. Густий можна брати. Оце ще ми будемо їх стрясати, обмітати. Давайте. Є щіточки для обмітання бджіл, але вони штучні і бджоли їх не люблять. Ми пробували. На пірячка вони саме краще реагують. Вони спокійно. Пірячко дуже ніжно їх гладить по спинці і все. Все, я ховаю в ящичок. Хтось від одного укусу пухне і вже йому погано, а хтось от тато витримав там тисячі я укусів. Я мені нічого не цього. А оцей гарний. Такий, я чую, десь 3 кілограми є гарантовано. Олеся розповідає, на пасіці кожна бджолина сім'я відрізняється одна від одної працьовитістю. Є на пасіці завжди основна маса середняки, є декілька сильних, завжди продуктивних дуже, а є декілька слабачків, яких треба все підсилити, допомогти їм. А ті сильні, то все мусять і за рахунок них підтримуються тих слабачків, але так воно є, не можуть бути всі одинакові, так як люди всі різні. О, це ще також медові. Так, я дивлюсь, вже чи розплоду нема, ще немає. Нема, бо я чую по вазі. Розпліт вже аж тут буде. Розпліт, як правило, гніздо ближче до початку. Олеся про кожну бджолину сім'ю веде записи. Дані є за всі 10 років, відколи займається бджільництвом. Розповідає, починала з 3 вуликів на пасіці. Олесю собі в поміч взяв тато, а зараз це вже її основна діяльність. Ягідництво, сад, бджолярство і виготовлення продукції з неї. Поряд з пасікою родини Олесі також вирощує фруктовий сад. Там росте приблизно 800 дерев. Поміж ними бджолярка досіяла різних квітучих рослин для бджіл. З одного боку є городи, от люди собі посіяли як сидоради гірчицю. Їм таке дуже гарно. Якщо є бджоли, урожайність зростає будь-якої культури від 30 до 70%. З того боку ліс, річка і луки. Колись там було пасовище, а так як тепер корів немає, там просто таке різнотрав'я, цвіте все, що тільки можливо, то просто для бджіл рай. Олеся розповідає, бджоли зазнають шкоди від власників полів, які кроплять посіви хімією. То це реально є проблема, особливо місцями, бо я в спілці пасічників Чортківщини, то ми не раз спілкуємося на цю тему, і не раз вже було такі серйозні потрави. Ну, слава Богу, нас це не зачіпає, я кажу причину, бо ми далеко від полів. Найбільше на кількість і якість меду впливають саме погодні зміни. З дощової весни – менше меду, якщо занадто спекотно – також. Загалом, в залежності від погодних умов, за сезон може бути 2 викачки меду, а за сприятливих умов – і 3, і 4. Наприклад, улітку дуже спека. Якщо висока температура, так бджоли холоднокровні тваринки, вони дуже залежать від температури навколишнього середовища. І в польоті, коли активно вони працюють, їхня температура ще на кілька градусів зростає. Якщо влітку, наприклад, плюс 30, то вони в таку температуру навіть от в пік, обід, вони навіть і не будуть вилітати з вулика, бо вони не можуть, для них це важко. Коли рамки з вулика витягли і перевірили мед на готовність, наступний етап – підготовка їх до викачки в медогонці. Цим займається Олесина мама. Беру зараз рамку і несу до стола. Спеціальний стіл, де дуже зручно відкривати чарунки. Що неможливо ножем зрізати, тоді беру оці грабельки, грибінець. Це забрус буде. Забрус дуже корисно, тому що там зберігається і десь бджолиний пилок, і перга, і прополісу десь частинки, і дуже добре від кашлю. І закладаємо медогонку. Так.
Тепер наступну рамочку. В медогонці вміщається 4 рамки, 20 обертів в одну сторону, і потрібно розвернути рамки, каже Оксана, тоді ще 40 обертів. Таким чином, з одної рамки в середньому може бути від 2 до 5 кілограмів меду. Ми відкриваємо кранік і через ситку у такі медові стійники. От перший медок. Золото. Олеся каже, весняний мед найкорисніший і найсмачніший, бо він з різнотрав'я. Дітям рекомендують, якщо починати давати мед маленьким, то саме з цього весняного меду. В нього зовсім інший мінеральний склад і він не викликає такої алергії. Викачавши мед, Олеся повертає рамки в рідний вулик. Кожен вулик має свій запах, і тому ми стараємося, от викачали ми рамки до рідного вулика повертаємо. Ми не їм не колотимо, бо це буде нападка. Вулики почнуть нападати бджоли одне на одного з різних вуликів. Вони вміють визначати координати, це само собою. Вони підлітають, але багато вуликів вони дивляться по кольору і по формі. Вони розрізняють навіть кількість пелюсток на квітці, вони вміють порахувати. Значить, вони підлітають і ще по запаху. Тобто вони підлітають, о, свій запах. І на вході у вулик завжди є на прилюдковій дошці охоронці. Якщо бджола підлітає чужа, сідає на люток та її обнюхує вусиками, в них на вусиках є органи нюху. Обнюхала і чужа, вона її може вбити або прогнати. Тому так, запах має значення. Олеся каже, любить бджіл, також виготовляти різні вироби з меду, креми, мило, з воску, свічки. А от її чоловік, навпаки, каже, не дуже полюбляє, але все одно їй допомагав, доки не пішов добровільно 2 роки тому на війну. З лютого 22-го року він сам пішов, відчував таку позицію, просто позиція життєва. Все, так що я ним дуже пишаюсь. Він біля вуликів ніколи, я кажу, це він от з мамою вже в бджолярні, але багато фізичної роботи навіть біля дому, що, наприклад, покосити траву, ще там щось, це все він відповідав. Але ще таке є, що от я вже з іншими жінками спілкувалася, в кого чоловіки служать, що тільки чоловік пішов, так, машина ломиться в хаті, все починає ламатися, крани, замки, все буквально так ніби навмисне. І жінки самі мусять давати собі раду, хто вчиться сам міняти, хто шукає, хто би допоміг і так. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Наблизити.